Історія проєкту доволі унікальна. Ідея створення зародилася якраз під час пандемії у світі. Мастачка з США вирішила розослати знайомим невеличкі по поміри обрізки, каб творці адлюстрували своє відчування і сприймання COVID-19. Більш за 200 сучасників амаль з усіх кутків світу показують, як мистецтво повпливало на їх творчість. I started the project Run Together in... Проєкт розпочала на початку красовика минулого года. До такої арт-колаборації активно долучилися мастаки з різних країн. Фрагменти своєї авторської тканини досилала праз пошту, і праз некоторий час я отримлювала від їх авторські техніки. Не кожний мастак тоді мог працювати у своїх майстернях, але кожному сподобалася така ідея, і мені вельми приємно, що мою ідею підтримали. У основным это творы с текстилю, але представили и видеошерах от популярных спеваков Зирана. До этого экспозицию показывали у Турции, Японии, после у США, теперь прямая Беларусь. Удельниками проекта стали как знакомые куратора, так и просто мастаки-аматоры, але есть и профессионалы. Then I have invitational artists. На виставі представлені доволі важні імена: Док Бейліс, Джоді Александр, Шері Шумахер, Керел Геткер, Меттью Фасоні і три іранських співака – Мері Джон і Месел Багдад. Живописець Бадрі Валіан. У їх отрималася така сумісна колаборація і шмат інших міжнародних мастаків. У межах проекта запланованы и сопровождальные программы. Например, у конце вересня наведывальники доведаются про сучасное мастерство текстилю, а на початку кастрычника отбудется экскурсия по международной выставе мастаков на самоизоляции.